В Одесі новий конфлікт між Міністерством оборони і місцевою владою. Командування повітряних сил заявляє, чиновники намагаються захопити землю, на якій розташований військовий аеродром. Ділянку пригледіли для забудови. Аргументи обох сторін чули наші кореспонденти. Майже 300 гектарів на околиці Одеси. Комерсанти з дозволу мерії планують побудувати тут великий мікрорайон. Близько 100 багатоповерхівок, торговельні комплекси, готелі. Однак проти цього виступили в Міноборони. Тут стверджують, це земля військових. Більше того, тут розташований військовий аеродром «Шкільний» з літаками та вертольотами, які несуть бойове чергування. Тобто там стоять бойові літаки, винищувачі, які оснащені керованими ракетами та повністю в боєкомплектах. Тому справа йде не більше, не менше, ніж про загрозу державній безпеці України. Ось план-схема. Військовому аеродрому проєктувальники залишили приблизно чверть ділянки. Але з двох боків техніка буде оточена житловими будинками. У мерії вважають, негативних наслідків не буде, тому що злітно-посадкова смуга все одно далі. Кажуть, військові справді користуються цією ділянкою, але так і не спромоглися отримати землевпорядну документацію. А ось мерія рік тому це зробила. Принаймні, третину території перевела в комунальну власність. И в момент принятия, это было две сессии, претензий со стороны смежных землепользователей, которыми считают себя военные, как бы не было на этот момент. У Міноборони відповіли, зверталися в мерію за документацією і не раз, але більшість цих прохань чиновники ігнорували. Що ж до негативних наслідків, то стверджують, вони будуть, адже будівництво зачепить території, де зараз можуть здійснювати аварійні посадки як військові літаки, так і цивільні. Аварійна посадка літака має здійснюватись на довжині 200 метрів і на ширині 80 метрів. Якщо ми відріжемо від 200 метрів по-простому, зробимо 100 метрів, то літак аварійно не приземлиться. Схему майбутнього мікрорайону ми показали експертові у сфері авіації. Він звернув увагу на те, що житлові будинки будуть розташовані досить близько до злітно-посадкової смуги. Каже, за міжнародними нормами з погляду безпеки таке допустимо. А ось чи миритимуться мешканці з шумом – велике питання. Конечно же, если это будут фанаты авиации, которым нравится видеть самолет, как споттеры, смотреть с балкона и с этим свыкнуться, то, конечно, никаких вопросов не будет. Зі своїми претензіями військові вже звернулися до одеської мерії. Вважають дії чиновників незаконними і збираються судитися, якщо в них спробують відібрати територію. Поліна Спасенко, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин, новини телеканал «Інтер».